На 20 вересня по місту Одеса всього зроблено 303 тисячі 875 щеплень. Першою дозою 160 тисяч щеплень, другою дозою майже 143 тисячі щеплень. На ці вихідні досягнуто позначку 300 тисяч щеплень. За вихідні дні 18-19 вересня зроблено 8 687 щеплень. В наявності є вакцини на першу дозу вакцинації Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Працювало 10 центрів масової вакцинації –